Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Будемо говорити про театральне мистецтво. Гостем нашого ефіру є народний артист України, відомий актор, режисер та педагог Ігор Крикунов. Пане Ігоре, вітаю вас у нашому ефірі. Отже, 26 сезонів, театральних сезонів на сцені Київського циганського академічного театру «Романс». Чим, власне, можете похвалитися, про які підсумки можна говорити сьогодні? Ну, то, що вже театр 26 лет работает в столице нашей прекрасной страны, это говорит о многом. И то, что каждый год мы выпускаем по премьере новые спектакли, это говорит о том, что театр живет и работает. Потому что зритель приходит и уходит от нас радостный, живой, бодрый. И с огромной благодарностью это говорит о том, что мы на правильном пути. И есть для кого работать, и есть кому смотреть. Ну і це добре, 26 років театру «Романс», який ви створили власноруч свого часу. Власне, наскільки і легко, і складно бути в ролі і організатора, і актора, і режисера? Це адов труд, но... Никто же не винит. Я выбрал эту дорогу, я люблю и искусство, и творчество. Ця дорога пов'язана саме із романською культурою, з культурою циган? Но, яка головна тематика? В театрі? Так. Ну, драматургія в основному циганська. Но є у нас і... в спектакле, где и Мэри Мэй, и Шекспир, и Чехов существуют вместе. Проблемы общечеловеческие. Не сугубо цыганские, в каждом спектакле. Карнавал в отеле «Табор» – проблема иммиграции. Сегодня это колоссальная проблема. Сьогодні багато молодих українців, не лише молодих, так, покидають в пошуках кращої долі України. Конечно, і ця проблема повторюється із покоління в покоління, з століття в століття. Мировая проблема, і, к сожалению, ми там люди не первого сорта, а там і говориться, що нас поділили на перший, второй, третій сорт. От к якому сорту ми, іммігранти, относимся? Ну, от нас туди, к последньому. І опять, це не о іммігрантах-циганах. Там і українці іммігранти, там і цигані іммігранти. Так от сложилась жизнь. У ваших виставах, от ви кажете про те, що загальна тематика, така проблематика, яка виходить на перший план, і завжди із покоління в покоління вона залишається актуальною. Наприклад, та ж сама проблема батьків і дітей, яка чудово змальована у виставі «Цигани в Африці», цигани, да, якщо я не помиляюся. Да, да. Колосальна проблема в обществі сьогодні, і у нас... Для того, чтобы сегодня увидеть детей, которые улетели из гнезда и разлетелись, нужно умереть. Вот тогда они слетятся, чтобы постоять у гроба. Ну, у нас комедия, у нас ошибка там произошла. Но тема потрясающая, зрители трогают, зрители рыдают, равнодушных нет. И говорят, спасибо, что вы надоумили, вот сейчас пойдем, позвоним или вспомним о родителях, поменем. Це комедія, але ви працюєте в різноманітних жанрах, є і драми у вашому репертуарі. І, власне, якщо ми говоримо про прем'єри, то найближчим часом, буквально днями, має відбутися прем'єра із назвою «Вожак». Да, така, таку, вот, абсолютно такого циганського спрямування прем'єра. Про що вона, ця вистава? Це завтра. У нас предпрем'єрний показ. Приглашаємо всіх. Це драма, тема «Геноцид». Все происходит в 41-45 годы, когда был издан указ об уничтожении цыган. И вот как вожак табора кладет свою жизнь для того, чтобы спасти людей. Это тоже не проблема цыганского табора. Это модель. А о чем мы говорим? Для того, чтобы спасти свой народ и заботиться о своем народе. Если понадобится, нужно отдать и жизнь руководителю табора, институты, района, государства.
если ты взялся за этот воз, в эту упряжку, то... Потребно уже вести до кінця. Да, ты, если ты не думаешь о людях, то ты не лидер, не вожак. Ну, наскільки я розумію, ви вожаком залишаєтеся і власній сім'ї, і власній родині театральній у вашому театрі. Уже як взялися в цю повозку, вже маєте тягти її до кінця. Звісно, це вже як би приговор. Але окрім театральних питань, потрібно вирішувати і такі вже менеджерські питання на сьогодні, економічні, навіть, я би сказала. Все, що касаємо структури, технології, організації театру, приходиться всім займатися. Починаю від костюмів. Даже иногда нужно подмести сцену, я этого не цураюсь. Я с любовью делаю это, потому что я люблю театр. Свого часу ви починали свою кар'єру як актор і стали відомими у фільмі, відомим у фільмі «Циганка Аза», де ви зіграли головну роль. Да. Было такое. Этим летом нам тоже судьба подарила кінопроект, потому что я очень много отказываюсь. Тобто у вас після цього були пропозиції, щоб зніматися в кіно? Да, конечно, очень много. Но я все время был в отказе, потому что предлагают играть то этих самых каких-то криминальных баронов там и такое. Ну, агенты от меня отказались. Тобто вас не влаштовує образ, чи просто відсутність часу? Нет, мне надоело то, что в кино занимаются профанацией цыганской личности. Мы ж не только в криминале. Надо рассматривать нас тоже. Со всех граней. А вот это вот предложение одно. А тут попался потрясающий сценарий, очень человеческий. 24 серии. И мой герой, это отец, дедушка, который, там сложная жизнь, который маленького своего внука, так ситуация складывается, что он его у родной дочки ворует, подбрасывает в украинскую семью, вот. Ситуация так складывается, что он отсюда убегает, уезжает, а потом возвращается через 15 лет в это село, узнает, что его дочь тоже погибает, и вот он возвращается, чтобы увидеть внука и как бы быть возле него, и вот помогать ему, не признаваясь. Потом в конце признается, что он дед ему и все. Тобто сценарий вас зацікавив? Да, потрясающая история, жизненная, человеческая, все персонажи. Там история «Голубка белая» и «Голубка черная» называется фильм. Река с этой стороны украинское село, а с этой стороны цыганское село. И вот стык народов, культур, судеб, но хорошее, не попса. Так ви берете участь, чи ви відмовилися? Ні, я зіграв, вже закінчили зйомки, зараз вже монтаж йде. І я там грав, і весь театр приймав участь. В общем, так, плодотворно. Ну, такий цікавий проєкт, найближчим часом ми побачимо його. Так, я думаю, що через місяць-півтора він вже... Пане Ігоре, а у театральному житті, який ваш улюблений герой із цих постановок, які вже зіграні на сцені вашого театру? 26 років театральних сезонів. Скільки на сьогодні у репертуарі театру загалом вистав? 14 вистав. Любимые, они все любимые. Всі діти ще ваші. Конечно, потому что каждого ж ти рождаєш. Поэтому это как вот этот 9-месячный процесс беременности. В кожній виставі ви берете участь? Да. Обов'язково? Да. Тобто граєте? Ні, я би с удовольствием не приймав, потому что быть режиссером и актером у себя – это адов. А ще одночасно потрібно бути педагогом і, власне, ділитися своїм досвідом конечно, і молодими акторами, і підростаючим поколінням. Вот это все в этом процессе репетиции познается. Поэтому я молодым говорю, что самая лучшая школа – это в практике. Вот здесь, на полигоне. А практика у вас щодня, по суті? Да. А, до речі, стосовно репертуара, ви говорили про прем'єри. Як часто з'являються прем'єри у вашому театрі? І скільки потрібно часу і можливостей фінансових, щоб їх підготувати? Ну, сьогодні це серйозні гроші. Для того, щоб зритель прийшов і не побачив там підбори старих костюмів, якісь стульчики, там два стульчика і столик, декорації, костюми, да і взагалі все оснащення – це дуже дорогостоюче. Вот. Но, к сожалению,
Раньше нам хоть государством на одну постановку давало денег. Сейчас вообще это все порубили уже несколько лет. Нет. Незважаючи на те, що ви державний театр, да, доводиться постановка. Існувати самотужки, по да, суті, виживати. Да. І поэтому, чтобы выпустить новый спектакль, нужно самому ломать голову, где взять денег. Ну, днями буквально прем'єру все одно ми отримаємо. Да, но вот этот спектакль, это благодаря и низкий поклон фонду «Відродження», они нам помогли. Просто я огромную благодарность выражаю этому фонду, за, потому что это единственный на сегодняшний день организм, который нам вот помогает. Головна тематика, знову ж таки, повертаємося, тема геноциду. Да. Це період Другої світової війни. Это 41-45 год. Хороший материал, драматургически потрясающий. Ну вот, мы уже прогон делали на зрителя. Все в слезах, рыдают, говорят, очень тяжело. Но я уверен, что сегодня вот спрос там, комедию, у нас и так жизнь сложная, дайте нам отдохнуть, пойте, танцуйте и все. Я не согласен с этим. Я не согласен с этим, потому что такая тема, она актуальная, и мы должны говорить о ней. Пане Ігорю, чтобы это не повторялось нигде и никак. Причому ви на цю тему говорите не лише в театрі, щороку ви проводите різноманітні акції, пов'язані з геноцидом циган. Да. Адже свого часу, починаючи з 1941 року, німці знищували не лише євреїв і розстріляли у Бабиному Яру, а циган також. Конечно. І ми робимо Бабин Яру возле меморіалу кибитки, День пам'яті погибших циган. Вот. Это каждый год. Вот. Плюс мы еще даже делали спектакль, который был посвящен загиблым ромам в Освенциме. И мы делали спектакль специально на историях биографии этих цыган, которые были сожжены в Освенциме, и возили туда и этот спектакль, и в Национальном театре в Кракове его показывали. И тоже это было большое впечатление. Окрім того, що така більш-менш циганська тематика і вистави, але вони стосуються абсолютно і всіх українців, і не лише українців, така загальна така проблематика звучить у ваших мешкають виставах. Українська родина і циганська. Ну, так ви сказали, українське село, циганське да, село. Да. Разом з тим, чи бувають у вас там, знаєте, спільні проекти, наприклад, те, що стосується вистав, про поєднання там і циганського, і українського культурного життя, якихось звичаїв. Чи бувають вистави українською мовою? Так, да, це циганські ночі, україномовна вистава. Проблема. Чому великі поети в своїх творах чіпали нас, ромів? І от ми запрошуємо до себе циганська родина, яка не спить, а розмовляє на цю тему. А ми ж можемо там з духами розмовляти і все таке. И мы вызываем к себе сюда и Гарсио Лорку, и Пушкина, и Папушу, чтобы они нам здесь, вот, с того света их вызываем, они приходят сюда к нам, и вот мы вступаем с ним в диалог. Почему их творчество, Гарсио Лорки, «Цыганская романсера», причина, почему ты написал? Ну, кроме того, что он ром, он сам цыган. А он говорит, что послужило причиной написания. Или Пушкин, который написал поэму «Цыган», или Папуша, цыганская поэтесса. Но я уже не говорю, дай бог ей здоровья, это наша муза Лина Костенко, которая написала «Цыганскую музу» поэму. И у нас теж и выстава была, и урывки велики с этой поэмы мы используем у цей выставы «Цыганские ночи». Поэтому да, безумовно. Тобто ви не ділите абсолютно, що це циганська проблематика, це якась інша. Є абсолютно та поєднання. Сьогодні, живемо в одному суспільстві, в одному світі. На одній державі, на одній землі. Десь в гетто жили, або кочували собі окремо своєю життю. Нас не трогай, ми вас не тронемо. Вот. А зараз ні, зараз вже ми всі діти асфальта, бетону. Проблеми у всіх одні. Проблеми одні. І от, власне, окрім театральних вистав, ви організовуєте, проводите спільні проекти, що стосуються низки фестивалів, зокрема із культурним об'єднанням «Амала» і вашим театром. Да, що це? Ну, от уже
18 лет, да, 18 лет этот фестиваль у нас. Опять-таки, когда были спонсоры, это были мощные акции с приглашением со всего мира музыкальных творческих групп. За это время у нас перебывали, где цыганские коллективы существуют, от Латинской Америки, Бразилии, все перебывали у нас. Европа, понятно. Вот. А когда скромно мы делаем в театре, вот, своими силами, еще кое-кого приглашаем из Украины. Вот. Це ви робите щороку. І наскільки я розумію, так, що так. В цьому році ви плануєте знову зробити щось подібне. Да. Коли планується? Я думаю, що кінець ноября, початок декабря. Є можливості запросити багато колективів в цьому році? Ні, можливості таких нема, бо немає грошей. Якщо там щось дадуть там, від держави, це копійчина. У вас немає грошей, складно виживати, але так чи інакше ваш колектив знаходить гроші, граючи в виставах, і передає їх як благодійні кошти для місцевих ромських громад. В такому напрямку ви також працюєте? Це дуже мало. Ми і робили благодійні концерти, і на збори грошей для АТО, і много выступали по госпиталям, в такой благодійной, и все пенсионеры, ветераны, кто не имеет денежек, все приходят к нам на выставы, на концерты безкоштовно. Mm-hmm. В этом смысле благодійність, я думаю, мы впереди планеты всей. Тобто вона абсолютно різноманітна. Потрібна допомога громадам, громадам допоможемо, пенсіонерам. І діточкам, хворим, приїжджаємо до них. Свого часу Кріконов сказав, іноді людям потрібна швидка театральна допомога, ви її даєте. Можна, тут без проблем. Тобто благодійність сьогодні не стоїть перед вами, тоді як в той час ви допомагаєте людям, тоді як свого часу розраховуєте на те, що вам потрібна з боку держави допомога. Власне, в якому аспекті ця допомога має сьогодні бути надана вам? На що ви розраховуєте? В прямому. Додать нам то, что не додали. Мы академический театр. Угу. Вот. Но там существует коэффициент, которому должны нам платить фонд заработной платы. У нас очень маленький коллектив. У нас не все цеха загружены. Нам еще нужно добирать народу. У нас маленькая труппа, у нас все в одном составе. Если в других театрах на одну роль по три исполнителя, то у нас один. Заболел, все, завалилось. Поэтому эту мою бедную компанию, мой там, нужно всех все время держать. Лелеять. Ты не простудись, лелеять их, там, лекарства, чай горячий. Главное, чтобы вы не простудили. Потому что в единственном... Вот. И вот здесь, сейчас мы опять новую волну писем будем писать об этом и уже направляем. О том, чтобы хотя бы, так как все существуют трупы в Киеве. Я не говорю там 80 человек, но хотя бы 60 человек, чтобы у нас там и костюмеры, и гримеры, и еще электрики, и подметайлы. И артистов надо добрать еще. Поэтому вот здесь огромная просьба. Уважьте, верните нам наше. Будемо вважати, що почують вас представники влади, а хотілося б почути, що в планах вашого театру на найближчий час, на найближчий період. Зараз віддохнемо від останньої, крайньої прем'єри, не останньої, не дай Бог. І будемо робити таке велике музикальне, фольклорне. Шоу, я не люблю это слово, сейчас везде шоу. Ну, будем делать такое. Это что-то новенькое будет, действие, так, в вашей работе? Новое действие, вот хочется тоже, чтобы это было и с декорациями, и с большим оркестром, и, по-взрослому. Если по-дорослому, то оно має відбуватися на базе вашего театра, чи будете думати, де вибрати велике приміщення для того, щоб помістити більше народу? Велике приміщення. Завдяки вашому колективу, чи будете залучати і інші, на кшталт фестивалю робити? Да нет, свой, если кого-то понадобится, пригласим, конечно же, пригласим.
Вот. Аренда больших залов сегодня просто, ну, Украина там баснословные деньги стоит по аренде. Тут тоже надо было сделать какую-то градацию исполнителям Украины, все-таки делать какую-то... Якісь певні пріоритети, ну, стимули, конечно, так? Безумовно. Певні там, можливо, ну, знижки. Да, ми ж всі в одній лодці. І всі знаємо, що творчі колективи не всі багаті, всі нищі. Вот. А показати є що. Поэтому здесь должна бути теж політика отработана. Там гастролери зарубіжні, понятно, це одно. А от наші исполнители, не касаемо Циганского театра «Ромас», наших исполнителей, українських, щоб все-таки посмотреть політику аренди во всіх больших залах. Тобто в культурному житті також має бути своя політика, а ми вам бажаємо, щоб прем'єри у вашому театральному житті продовжувалися і не зупинялися на досягнутому. Да. Ігор Крикунов, народний артист України, відомий актор і режисер, та й педагог, був гостем нашого ефіру. Я вам дякую за розмову, дякую глядачам, що були разом з нами. Залишайтеся на парламентському і далі, не перемикайтеся.